Місті університету та кіностудії «Висотка». Апеляційний господарський суд Києва розпочав розгляд справи щодо незаконності відчуження земельної ділянки, яка належить університету імені Карпенко-Карого та держпідприємству «Укркінохроніка». Генпрокуратура оскаржує договір, укладений між компанією «Зоча Діадема» та кіностудією. Документ передбачав зведення житлового комплексу на території майнового комплексу держустанов. Правоохоронці вважають, що це завдасть збитків як установам, так і державі. І тепер спільно з університетом та Мінкультом просять суд визнати договір недійсним. Що ж до позиції відповідача, її почути не вдалося. Представник забудовника від коментарів відмовився. Суть справи після суду, будь ласка. Ми відстоюємо інтереси держави в даному випадку. Є забудовник, є приватне підприємство, яке планує будувати на цій земельній ділянці. Справа в тому, що майновий комплекс – це не просто будівлі, це ще й комунікації. Якщо почати будувати, то будуть зруйновані ці комунікації. Вони знаходяться на балансі в університету. На нашу думку, ці договори є недійсними. Тому ми позиваємось, тому ми опілюємо і будемо робити все, щоб зберегти майно.